Ого. Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Найбільше чомусь хочеться хліба. Таку фразу у перші дні війни я почула від своєї колеги Тетяни Доцяк, коли в країні було сум'яття. Коли ми усі розуміли, що так, як було раніше, вже не буде. На окупованих територіях ситуація була найгіршою. Люди доїдали те, що мали по домівках. Магазини не працювали, їх розграбовували росіяни. У цей час у Тростянці на Сумщині людей на власний ризик взялося рятувати кілька навчальних закладів – школи та два дитсадки. У центрі міста хліб випікали просто у садочку «Калина». До справи взялися і пекарі, і учителі, і навіть перукарі, розповідає Ольга Чайко. Отсюдова тісто бігом сюди, отсюдова вже передали мені, я вже придала форму. На противень лягала по 6, по 8 буханочок. Ці жінки на початку березня стали справжніми героїнями Тростянця. Місто окупували росіяни, тут не працювали магазини, а місцеві носа боялися потикати на двір. У цей час в приміщенні до садочка «Калинка» вирувала робота. Ніщо так не об'єднує, як горе. Ну, ми переможемо. Це наскільки було злагоджено, це наскільки було, знаєте, ми з такою душою його пекли, що це вам просто не об'яснить, тому що ми розуміли, що ця хоча б одна буханочка попаде до людини, в якої взагалі нічого немає. Тут фактично рятували людей від голоду. Кухня порожнього закладу перетворилась на міні-пекарню, де щодня виготовляли до 600 хлібин. До роботи стали і такі фахівці, як Тетяна. Я з хлібом непосередньо, да? я з ним дружу. Я взагалі з випічкою дружу. І люди зовсім інших професій. Я ж не спеціаліст, я вчитель. Ви вчитель? Так, я вчитель початкових класів. Я все можу, але я повинна знати, як це робиться. Я дома пекла торт, пиріжки. Я можу це спекти, скільки завгодно, але хліб мене навчила Таня пекти. Пані Олена каже, робота дещо незвична і фізично важка, однак вона рятувала від ще тяжчих думок. В час невизначеності, такої великої невизначеності, мені хотілося кудись себе примінити, щоб час пройшов і розуміння, може, яке зійшлося, і до людей дуже хотілося. Так ми місимо хліб. Люди кажуть, смачніше ось хліба ще не їли ніколи. На роботу жінки спочатку ходили відкрито, та коли росіяни просунулися у центр, довелося ховатися. Ходили на центральний вход, пекли, люди приходили, стояли черги, тут отримували хліб. А потім, уже, коли вже було небезпечно, тоді вже ми ходили на задній ход, і щоб не було ні слідів, ні де нічого. Вибухи були. Орки ходили по місту. Так само, не афішуючи, намагалися розносити хліб по домівках. Світлану під обстрілами супроводжував хіба що собака Буська. Та каже, у той час про страхи не думалося. Тоді, в той момент, вони прийняли якесь правильне рішення і почали пекти цей хліб. Хай він був примітивний, маленький, але в мене його люди по сей день помнять на вулиці. Я принесла, вона одразу стала його їсти. Просто вона каже, боже, він так пахне. Пекарня працювала від 25 лютого до 9 березня. Приблизно так само місто рятували і ще кілька навчальних закладів. Та згодом, слідом за світлом, зникло й борошно. І пекти хліб вже не було як. Та бодай найбільш психологічно жахливий тиждень одні відчули єднання, інші – турботу про себе. Це ніколи не забудеться. Це був таке спасіння, мабуть, моральне в той час. Тут був тільки один. Тільки один, щоб це все закінчилось скоріше. Перемога обов'язково. Із Тростянця Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Сергій Марченко. Факти. ICTV. Єдині новини.